«Мріє бути» міністр аграрної політики України Олексій Павленко та генеральний директор «Мрія Агрохолдинг» Саймон Чернявський запевнили, що компанія збережена та працює. Чому компанія «Мрія» дуже важлива для нас? Ну, я вже не кажу, це її важливість з точки зору робочих місць, великого об'єму землі, масиву. Це раніше було компанією, приклад одного, скажімо, з найкращих підходів по землеробству. Дуже сильний колектив, агрономи. Ми за те, щоб компанія збереглася і щоб були створені робочі місця. Новий менеджмент має чітку стратегію відродження та розвитку. Зокрема, компанія вже активно готується до посівної. Ми на сьогодні плануємо сіяти около 50 тисяч гектар ярових культур і приймаємо в обробітку около 60 тисяч гектар озимих культур. Я дуже радий тому, що ми бачимо, що почалась посівна, що компанія збережена, що компанія працює, що є новий менеджмент. І ми бачимо те, що компанія має перспективи. Про готовність підтримувати мрію заявили і кредитори компанії.